На ділянці державної автотраси Мукачево-Рахів-Івано-Франківськ, Львів у селі Костилівка кипить робота. Дорогу загальнонаціонального значення ремонтують завдяки програмі президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво». Дорожники завершують укладання верхнього шару асфальтового покриття. Загалом на ділянці задіяні близько сотні працівників. На даному етапі зараз проводиться влаштування щема 20 верхній шар, протяжність дільниці 8 кілометрів, фірма працює цілодобово. Денна нічна зміна по 1000 тонн. За 4 дні закрили вже 8 кілометрів дороги. Майже. Вже закінчимо. Дорожники кажуть, надалі працюватимуть у напрямку центру Європи у селі Ділове, де також укладатимуть верхній шар асфальту та виконають повний комплекс робіт. Тротуари роблять, підпірні стіни. Фірма працює цілодобово. До кінця цього року мали би закінчити, до листопада місяця. Думаю, повністю закриємо весь цей участок. У нас дуже велика протяжність. Дуже. Тут тільки 8 кілометрів, там ще 4 кілометри. Так що роботи дуже багато. У зв'язку з ремонтними роботами рух транспорту на цій ділянці відбувається із затримками на 20 хвилин. Працівники підрядної організації кажуть, здебільшого водії адекватно ставляться до тимчасових незручностей і дякують за роботу. Усіх проїжджаючих трасою дорожники просять поставитися до обмежень з розумінням, адже дороги ремонтують для людей в першу чергу.